світі. Це лабораторія. Ми її просимо, що сюди ж приходять люди, сюди ж йдуть люди. Це Людмила Шарова, лаборантка Демидівської райлікарні. Жінка показує умови у приміщенні, в якому працює. Дивіться, що робиться, винітається, розсадник інфекції. А ви головному лікарю говорили? Я не маю права, мене туди не допускають, я написала 4 звернення, мої звернення не розбираються. Також пані Людмила скаржиться, що у лабораторії не вистачає розчину для дезінфекції. То все лежить, де воно повинно стерилізуватися, замочитися, то все лежить. Тут навіть миючого засобу вона не має. Мають галу для рук, я не знаю, чи вони бідні ці санітарки, миють ту посуду звичайною проточною водою. Вона 2 рази в тиждень ходить, і якщо закінчуються дезасоби, завідуюча, яка зараз у відпустці, вона повідомляє її і вона зразу розводить новий. Коли тут були засоби для дезінфекції? Понеділок. Понеділок розводу. Я багато не розвожу, зараз нема такого напливу людей. Зараз лабораторія займає окремий корпус, розташований неподалік головного. Стан такий, що лабораторії тут не буде. Ми зараз все переносимо в стаціонар. Це зараз, я вам пояснюю, можете зараз, записати. Зараз тут роблять аналізи. Да. І роблять аналізи, людей беруть да, але лабораторія у нас зараз йде реорганізація, і ми це приміщення вивільняємо. Воно нам недоцільно, щоб воно тут було. Ми попросили пробірки, якими користуються лаборанти, щоб перевірити їх на стерильність. Пакет передали в Рівненський обласний лабораторний центр. Сьогодні звідти повідомили, що результати вже готові. За словами керівника закладу Романа Сафонова, на посуді виявили 4 різних штами умовно-патогенних організмів групи кишкової палички. Це свідчить про антисанітарні умови, які мають місце безпосередньо в медичному закладі. Ці мікроорганізми є умовно-патогенними і при потраплянні на, наприклад, кожні шкірні покриви не будуть викликати захворювань. Тим не менше, це є індикатором того, що безпосередньо в приміщенні можуть бути різноманітні мікроорганізми вірусної чи бактеріальної природи, які можуть становити таку загрозу. Буде сформована комісія, яка вийде і детально буде вивчати ту ситуацію. І тоді ми прокоментуємо. На жаль, я інших коментарів не можу дати. Оксана Туз, Інна Білецька, Павло Ільчук, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.